Вітаю! Як завжди у цій парі обіти опозиція, в студії Юрій Борщ. Сьогодні ми поговоримо про оперний спів, про оперну музику. І наша гостя сьогодні – Вероніка Коваль, провідна солістка Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенко «Схід опера», лауреат міжнародних конкурсів. Вероніка, вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. Дивіться, у нас в цій студії дуже багато і художників, і музикантів, і таке інше. І, зокрема, дуже часто я стикаюся з тим, що цікавість до класичної музики, до балету, до опору, до чого, до тієї класики, одвічної класики, вона зростає все більше і більше. З чим особисто ви пов'язуєте цю зростаючу любов глядачів до оперної музики, наприклад, для оперного співу? Мені кажется, это всегда было интересно людям. Почему? Потому что можно сказать, что это элитарное искусство. Люди стремятся к высшему, к чему-то, что в обыденной жизни не всегда встречается, людям нравится, люди получают удовольствие, поэтому всі з удовольствием ходять на спектаклі. Перевити смак до оперної музики, це ж воно починається. Яким чином це глядач відкриває для себе цю цікавість, як на вашу думку? Ну, я думаю, що дуже багатьом з дитинства прививають любов до музики. Просто наші ефіри перенасичені такою музикою, яку дуже важко назвати музикою взагалі. Согласна. Давайте поговоримо про ваш творчий шлях. Чому, ви сказали, що з дитинства перебувають смак, ваш творчий шлях, чому ви вирішили стати оперною співачкою? Да, мені якраз з дитинства прививали любов до музики. У вас ви з родини музикантів? Да, отець – народний артист України, лірико-драматичний балетон Николай Коваль, соліст національної опери Київ. І мама – лирическая сопрано, тоже солистка национальной оперы. Вот, они с самого детства меня отдали обучению на фортепиано. Ну, як це відбувалося? Дивіться, це відбувалося таким чином, що це ви не хотіли, а вас змушували. Ні, чому? Мені було цікаво. Ну, в якийсь момент я зайнялася художеством, а потім все одно пєння побіділа, взяла свою. Да. Хто ваші вчителі були? Закончила я Київське вище училище імені Глієра у Івана Ігнатійовича Поліводи. Потім поступила в Московську консерваторію. В клас була Андріяна Руденко, народна артистка СССР. Це ще та класична певіці. Школа. Да. Українська, можна сказати. Да. Дивіться, вас досить відома співачка, хоча не всі знають, на жаль, але я думаю, завдяки і нашої програми, і завдяки нашої участі більше стане шанувальником вашої творчості. Дивіться, різноманітність вашого репертуару, вона така вражаюча. Понад 100 арій з опер і оратори, понад 200 романсів і пісень. І численні оперні партії. Як взагалі можна охопити такий обсяг матеріалу? Тому що це ж не просто вийти заспівати пісню, попсову пісню. Це ж треба вчити і не просто вчити. Ну, так з 15 років все це вчиться, в принципі. Ну, в театрі за 4 неповних роки я спіла вже 6 ведучих партій. Такі, як «Кармен», Жоржа Бізе в одноіменній опері, Даліла, Самсон і Даліла Сен-Санса, Амнеріс Ізаїди Джорджа. Наскільки важко готуватися до таких от музичних творів? Сложно, потому что каждая партия сложна по себе, и нужно не только хорошо технически быть подготовленной, но и создать образ. Сейчас будет у меня новый этап, я буду разучивать партию Розини в опере Свильского «Цирюльник» Джоакіна Россіні. Это новий етап. Глядачів цікавить, коли на сцені все дуже гарно, красиво, артист виступає, а що відбувається за лаштунками, він не знає, наскільки це кропітка праця артиста, будь-якого артиста, а тим більше оперної співачки. Як відбуваються ваші репетиції? Целая команда работает над этим. Главный режиссер или просто режиссер, ведущий, дирижер или главный дирижер. Все что-то хотят внести в твой образ, раскрыть тебя с разных сторон. И
костюмеры, гримеры – это огромная команда, которая работает конкретно на тебя, для того, чтобы потом ты вышел и зритель остался доволен. И не лише на вас, а еще на глядачей. Конечно. Украина – співоча нація, численні талант-шоу у нас є в телеефірах, але стати справжньою співачкою, артисткою – це не лише там вірно попадати в ноти і заспівати вірно. Так, можна ж стати по струнці, заспівати, наче все вірно, а душа не лежить, глядач не йде. Потрібно ж, мабуть, переживати емоційно, психологічно це. Як захопити глядача? Ось ви говорили про свій образ, над яким дуже багато працює велика команда. Як ви його створюєте? Як ви до нього підходите? Чи ви занурюєтесь в ту епоху, в якій це була ця пісня? Первоначально, звісно, я аналізую всі істочники, як літературні, так і музикальні, пересматриваю огромне кількість вже матеріалу, який є, якісь постановки, якихось відомих певців, слухаю, аналізую, щось для себе я беру где-то, перенимаю, можно даже сказать, какие-то моменты. Но в принципе, в основном, конечно, это то, что изнутри как бы, от тебя исходит, как ты видишь этот образ, как ты его трактуешь, как бы тебе хотелось, чтобы зритель проникся. Ось дивіться, це відповідальний момент, коли ви вже вийшли на сцену, ви бачите глядацький зал, очі глядачів. Що ви в цей момент відчуваєте? Я щастя. Для мене вихід на сцену в будь-якому проєкті, будь-то спектакль, або концерт, або як зараз у нас було нове шоу «My Way», «Бродвей». А взагалі, як ви ставитесь до експериментів музичних, там, поєднання оперного співу, можливо, з рок-музикою і таке інше? Отлично. Був отличний проєкт під руководством головного дирижера Дмитрия Морозова, головного режисера Армена Калаяна, вот, і головний художник наш працювала Надежда Федоровна. Ну, отличный на самом деле получился проект. Люди с большим удовольствием смотрели все на одном дыхании. И мне посчастливилось там исполнять Салли из Кабаре. Ну, интересно. Очень, очень. Драматичный. Давайте поговорим про такий аспект, що, ну, я вже сказав про те, що багато хто хоче стати співаками, пишуть вірші, складають музику, приймають участь в талант-шоу. В інтернеті дуже численні пропозиції, як поставити голос, навіть дизайн голоса таке видумали, вигадали таку визначення. Що таке дизайн голоса, я взагалі не знаю, але є, не буду називати хто, в інтернеті дизайн голоса. На вашу думку, от, співаками, співачками народжуються чи все ж таки стають? Думаю, что в основном да, конечно, потому что, ну, научить можно, но если у человека нет изначально природных данных, это как бы минус. А ті заклики цих викладачів різних, що ми поставимо голос будь-якому, заспіває навіть той, хто ведмідь на вухо наступив. Ну, це все... такие варианты, конечно, имеют место быть, но я не думаю, что всем нужно петь. Це ви вірно підмітили. А взагалі, вам близька викладацька діяльність? Ви викладали? Да, я имею стаж уже там около 9 лет, наверное. И, в принципе, у меня есть к этому талант. У меня ребятки, которые учились у меня в училище Глиера, они лауреаты международных конкурсов и продвигаются дальше. Поступили кто-то в консерваторию, кто-то в институт и так далее. Вы навчаете саме оперному співу, чим да. Саме оперному співу? Да. Які поради ви можете дати тим, хто лише почав займатися вокалом, оперним співом, хоче досягти успіху, але, можливо, боїться? Ну, бояться здесь нечего, здесь нужно либо фанатеть этим, либо нет. Вот и все. Это единственное. А також знайти у Фейсбуці Вероніку Коваль та і до вас звернутися, і ви зможете подолати разом ці всі фобії, всі страхи. Може бути. Ви лауреат численних престижних фестивалів, конкурсів. Яка з нагород вам найближча? Ну, наверное, все-таки победа в конкурсе оперных певцов имени Соломеи Крушельницкой, потому что это известная, выдающаяся наша украинская певица.
И конкурс очень сложный, потому что там нужно исполнять не только арии, но и целиком партии. Вот. И мною было спето в прошлом партия Иоланты на этом конкурсе, потому что я пела разными голосами, пела как сопрано, сейчас пою как мецо-сопрано. Поэтому репертуар обширный, большой. А с часом диапазон він розширюється? Диапазон остался прежним, он был достаточно широкий всегда, но поменялась просто как-то тесситура моя. Немножечко с годами я к низу потянулась. А в яких ви вже згадували про вистави, в яких ви берете участь? Сьогодні шанувальники вашої творчості, ті, хто ще не знайомі з вашою творчістю, де вас можуть побачити, в яких виставах «Свідопора»? Ближайше це завтрашній концерт сольний. А потом 22 января я буду петь партию «Любови» в опере Мазепы Чайковского. Следующий мой спектакль, я надеюсь, будет вот-вот в партию «Розини». Это будет 28 марта. Дивіться, до мене, як до неосвіченої людини в оперному співі, арія від партії, звісно, відрізняється, перш за все, часом, так? Звісно, об'ємом. Обсягом ті музичної інформації того співу, який ви видаєте глядачеві. Наскільки важко готуватися саме до партії? Скільки часу це займає? Ось ви згадували про перемогу вас у конкурсі. Приблизительно, в зависимости, конечно, от сложности партии, но приблизительно месяца два. Почему? Потому что нужно выучить текст, нужно работать много над этим текстом. И потом начинаются сценические репетиции и репетиции с оркестром. В общем, это достаточно сложный, объемный процесс. Скажіть, а для тих глядачів, які не знайомі з оперою, їм здається, що опера – це дуже важко для сприйняття. Яким чином ви зможете порадити, щоб вони перетнули цю межу і змогли все ж таки насолоджуватися цим співом? Особисто для мене опера ще досить важка, наприклад, і таких, як я, дуже багато. Але все ж таки, коли я відвідую оперу, коли я дивлюся, мені це захоплює, безумовно. Що треба зробити, щоб дійсно відволіктися, тому що, коли ми слухаємо, звичайно, попсову музику, це інше, зовсім інше. Ви взагалі слухаєте попсову музику? Може бути фон. Яким чином глядачеві привити цей смак, який він відрізняє людину і збагачує внутрішньо? Зараз так багато з'явилось різних технологій, які, допустимо, наша опера, благодаря нашому руководству, в главі Олега Владимировича Орищенка, нашому генеральному директору, художественному руководителю, масса. И у нас появилась какая-то визуализация и проекты какие-то, проектирование, имею в виду, на экран каких-то изображений, свет, звук. То есть масса всяких новшеств, да, которые используют в других проектах, сейчас используют в оперных спектаклях. Вот. Какие-то современные постановки, современные костюмы и так далее, что-то необычное, что-то даже иногда может быть перебор, может быть вычурно, но в принципе пытаются сделать что-то новое. Для того, чтобы привлечь. Стрижнем залишается оперный спів, конечно, и голос вокалиста, конечно, або вокалистки. У вас буде завтра концерт. Да. Розкажіть, будь ласка, про як ви готувалися до цього концерту і що побачить глядач? Так как это, в принципе, праздничные дни, я решила сделать достаточно такую популярную легкую музыку. Вот. Правда, не обойдется без новинок. Будут оперные арии и дуэты из известных опер классических. Ну и плюс я хотела бы познакомить публику с несколькими романсами французского композитора Анри Дюпарка, который, в принципе, здесь
ну, не исполнялся в Харькове. Я думаю, что я первооткрыватель в этом отношении. Ну, в общем... До 200 романсів додасться ще кілька. Так, ще несколько. А взагалі ваше відношення до романсів? Я дуже люблю камерну музику. Це, звісно, інша стилізація, але я люблю. Мені цього не вистачає. Белла Андреївна в своє час привела любов до камерної музики. Я дуже багато вивчила і романсів, і циклів. В общем, ей спасибо большое завтра, за это. Завтра глядачі харків'яни і гості нашого міста зможуть в мистецькому салоні маестро Харківського національного театру опери та балету о 17 годині побачити ваш концерт. А скільки ви готувалися до нього? Ну, може, около місяця, так як будуть і дуети, і зі мною участвують мої колеги Олеся Мішаріна і Володимир Козлов, достатньо дуже відомі солісти для харківської публіки. Це гордість нашого міста. І наш замечательний концертмейстер Валентина Кудрявцева буде нам акомпанувати, артистка нашого оркестра Елена Шадрина буде грати на скрипці. В общем, в принципі, я думаю, програма буде разностороння. Початок року. А ще ваше наостанок таке питання. Творчі плани на цей 19-й рік? Ну, вже от заікнулася у Розіні. Ну, посмотрим. Я хотіла б, звісно, дуже багато партій нових вивчити і виконати. Ну, а там, як Бог дасть. Дуже дякую за участь в нашій програмі. Я думаю, що завтра у вас буде повний аншлаг. Ми запрошуємо всіх харків'ян і гостей нашого міста відвідати ваш концерт. У нас сьогодні в гостях була Вероніка Коваль, провідна солістка Харківського національного академічного театру опери та балету «Схід Опера», лауреат міжнародних конкурсів. До побачення. На все добре.